Вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA». Ми вже готові проаналізувати для вас перший у новому році пленарний тиждень роботи Верховної Ради України. З нами у студії Володимир Арешонков, народний депутат від депутатської групи «Довіра», член комітету з питань правоохоронної діяльності. Пане Володимире, радий вас вітати. Доброго ранку, вітаю всіх. Отже, пане Володимире, тиждень роботи минув. Бачимо, що він був насиченим. Є і результати, є і рішення, які не вдалося проголосувати. Які ваші враження? Ну, насправді тиждень дуже дійсно робочий, насичений. По-перше, він був після такої певної перерви, тому всі дуже активні, значить, в роботі. Але були нагальні, скажімо, питання, які обов'язково треба було вирішувати. Зрозуміло, питання пов'язані з пандемією, завершення локдауну, але не кінець, значить, захворювання, і ми на порозі етапу дуже важливого вакцинації. І тому цьому були присвячені у нас і законопроекти, які сьогодні ми будемо в другому читанні голосувати. Мова йде про спрощення, так? Процедури, да, реєстрації. Які дозволить саме вакцин. Проведення реєстрації, використання вакцини в Україні. Це було важливо. Зараз надзвичайно актуальна і для всіх дратівлива тема – це тарифи. Тарифи на комунальні послуги, на електроенергію, газ, відповідно, тепло і таке інше. Ми дуже активно комунікували з урядом. Сьогодні буде також урядовці будуть звітувати, але наша позиція дуже така наполеглива. Ми вимагаємо більш активних дій уряду. Проводились консультації, вже залучались і представники «Нафтогазу», і була нарада при голові Верховної Ради, де були присутні пан Коболєв, і НКРЕКП, і ви бачили, вони звітували вже у Верховній Раді. І як результат, сьогодні ми будемо приймати постанову, теж за процедурою такою ad-hoc, прискореною, в якій будемо давати дозвіл уряду здійснити субсидіювання, тобто виділити кошти на погашення різниці, значить, в піднятті оцього тарифу на електричну енергію. Це для тих будинків і квартир, де опалення йде, значить, електрикою. Це у вигляді буде прямих субсидій, це буде, так? Це буде пряме субсидіювання. Ми сьогодні будемо приймати. Вчора була нарада знов при голові Верховної Ради. І був прем'єр-міністр. Ми узгодили всі деталі. Це буде дуже короткий, чіткий законопроект, який практично погодили всі фракції. Тому ми це сьогодні приймемо. І ми зараз готуємося і будемо розглядати такі вже більші за своїм змістом законопроект, який буде спрямований на оцю політику недопущення безпідставного підняття тарифів, цін і таке інше. І є домовленість про те, що у вівторок, а можливо навіть в понеділок, перед початком роботи нової сесії, буде вже така велика нарада тут у нас у Верховній Раді за участю багатьох урядовців. Вони будуть звітувати, що вони зробили за цей період. Вони будуть нам давати свої пропозиції, і буде спільно прийнято рішення у вигляді законопроекту. Ну, тобто, ось цим ми займались протягом цього тижня. Пане це Володимире, теж важлива робота. А хто звітуватиме, зокрема, про сферу енергетичну? Адже в нас немає профільного міністра. І от як ви трактуєте цю ситуацію, коли двічі одна і та сама особа ставиться на голосування, і у підсумку Верховна Рада її не підтримує? Скажу так, він не затверджений. Це означає, що кандидатура Вітренка не викликала довіри у більшості депутатів. Тому все, перегорнули, йдемо далі. Але ви сказали правильно, хто сьогодні має безпосередньо, глибоко займатися цією темою. Я вам скажу, хто? Прем'єр-міністр. Уже не профільне міністерство. Тому що ми чекали, і Вітренко розказував, що він багато зробив. Ми не заперечуємо. Але сьогодні це має бути персональна відповідальність за оці 2 місяці, які до кінця опалювального сезону. І тут же ж дуже багато накопичилось проблем. Є шляхи вирішення. Тому зараз безпосередньо прем'єр-міністр має брати участь в усіх нарадах і брати на себе цю відповідальність. Тому будемо цим займатися. У Верховній Раді проблем не буде з ухваленням необхідних для цього норм? Мені здається, що більшість фракцій політичних буде зацікавлена в тому, щоб розв'язати якомога швидше оці проблемні питання. Це для реально для людей, для громад
Тому мені здається, тут буде консолідація. Пане Володимире, а по першому питанню, з якого ви починали, по вакцинації, тут також вам доповідав не профільний міністр, а особисто прем'єр-міністр України. Так. І, власне, він запевнив, що у другій половині лютого, це вже менш ніж за місяць, вакцинація в Україні почнеться. Чи переконав вас його виступ? Скажу, про що вчора домовились. Нас не влаштовувала відповідь прем'єр-міністра про те, що десь в кінці лютого, а от у нас зараз на підписанні ще угоди, а частина угод, він сказав, і контрактів взагалі, що це закрита інформація, тому що виробники вимагають, що до моменту, поки не будуть остаточно прийняті рішення по оплаті і так далі, це якби інформація не має озвучуватись. Нас це не влаштовує. Тому ми домовились про наступне. Вівторок, в перший день роботи сесії наступної, на наступному тижні, буде під головуванням Розумкова, за участю Шмигаля, велика, знову ж таки, нарада, де уряд нам представить чіткий, конкретний план по вакцинації. Вони мають, пообіцяли нам представити його, якби, чуть не тижня. Що буде кожного тижня? Коли планується, яка завозитись вакцина, як вони готові до запровадження процесу вакцинації, як це буде проходити по країні. Ми вимагаємо, щоб це вже було саме так. Конкретно, на постійному чітко, контролі, так? Так, щоб ми могли людям говорити щось конкретне. Тому що ми ж не розуміємо. То завозимо зараз до кінця там 900 тисяч, то якихось 200 тисяч, то вже мільйони там в лютому. Ну, має бути ж якась конкретика, якийсь чіткий графік, і це буде всім тоді зрозуміло. Ну, будемо чекати наступного тижня, будемо сподіватися, що цей графік буде представлений. Пане Володимире, стосовно інших ухвалених рішень, зокрема, найбільш резонансним став, звісно, закон про загальнонаціональний референдум. Це передвиборча обіцянка президентської політичної сили, президента особисто. Як ви розцінюєте його ухвалення і коли нам чекати першого референдуму? Ну, перше, ми голосували за цей законопроект, який став законом. Чому? Дивіться, наша група, вона не є політичною там фракцією в такому, в чистому вигляді. І у нас депутати-мажоритарники, досвідчені, які вже не перше скликання. І ми намагаємось підходити в аналізах тих нормативних актів, які нам пропонуються, саме з точки зору корисності, доцільності і так далі. І ми зважали на деякі там ризики або там недосконалі якісь моменти, але в цілому сама ідея і необхідність запровадження такого інструменту, як народне волевиявлення, організація референдуму, потрібна. Ну, ми ж про це всі говорили останні роки. Тому треба було його приймати. Опозиційні фракції, партії в чистому вигляді опозиційні, вони іноді виходять з позиції, знаєш, Баба Яга проти. От якщо пропонує виключно там президент або ця політична сила, значить щось там обов'язково є таке негативне і не потрібно його приймати. Чи найбільше говорять, що процедура настільки складно прописана, що дивіться, знизу ця ініціатива просунута не зможе бути. Неможливо прописати просту процедуру, тому що це питання стосується всієї країни. Це мільйони повинні брати в цьому участь. Значить, має бути продуманий такий механізм, де не буде зловживань. А опозиція сьогодні говорить, да, а ви настільки ускладнили, що неможливо буде потім і результати якісь визнати і так далі. Слухайте, давайте розпочнемо зараз підготовку до першого референдуму. Подивимось, які є моменти, оці всі складнощі. І тоді немає ніяких проблем. Допрацюємо в якісь технічні речі. Але в цілому концептуально я не бачив нічого, якихось застережень в його прийнятті. Ні питання територіальної цілісності. Да, стояло питання, що може йти мова про внутрішні території, якісь територіальні оці об'єднання. Слухайте, ну в усьому можна бачити щось таке ризиковане і так далі. Тому давайте так, ми його прийняли зараз, коли підготовка піде до першого референдуму. Стефанчук з групи експертів говорили, що практично навіть уже до кінця року, якби можна, мені здається, що це буде важко. По-перше, кошти. Це треба передбачати. Тому, зрозуміло, це може бути наступний рік. Тема тільки одна. Так, це світовий досвід. Тоді треба вибрати одну тему. Знову ж таки побачимо. Якщо буде визнано більшістю, що доцільно більше, да ніхто нам не заважає внести зміни. Чи бачите ви сьогодні в суспільстві от настільки гострі питання, які можуть бути винесені на референдум?
Знаєте, це взагалі дуже тема дискусійна стосовно того, наскільки сьогодні потрібно не довіряти народним обранцям, які делегували, значить, територіальні громади, громадяни. Я маю на увазі от Верховна Рада, депутатський корпус. Чому ми не можемо сьогодні розглядати і розв'язувати ті питання, які є нагальними, гострими для всього суспільства? Чому потрібно покладатись виключно на референдум? От місцеві побоювання політичних саме наслідків електоральних. Так, от під час проведення референдумів ми можемо не знайти, знаєте, такий шлях до вирішення. Рецепт якийсь, так? Ми можемо навпаки ще якісь питання загострити. Тому це такий інструмент, до якого треба дуже зважено підходити. Але він має бути, тому що будуть питання, я переконаний, які дуже будуть важливі для суспільства. Я зараз не хочу перераховувати теми, там пропонували, їх багато так пропонують. Окремі політичні лідери їх уже пропонували, вони будуть наполягати. Для мене важливо, що є сам механізм, і це важливо. Скажіть, а коректно, от на завершення по цьому блоку питань, коректно, на вашу думку, завдяки інструменту референдуму переглядати закони, які Верховна Рада в минулому ухвалювала? Ні, безперечно. Тут я якраз визнаю, що цей момент, ну, по-перше, там не так напряму, як ви трактуєте. Але я переконаний, що оцей якраз момент, він викликав такі дуже серйозні дискусії, і нам на нього буде потрібно уважно подивитись. Я ще раз кажу, я переконаний, що і в період, в етап підготовки навіть до першого референдуму ми будемо ще коригувати законопроект. Тому і ці речі потрібно буде подивитись. Нам же ж ніхто не заважає внести корективи. Ну, і ще буде певно, що і подання до Конституційного суду, так, можливо, він якісь висновки надаватиме по цьому закону. Так. Пане Володимире, цього тижня Верховна Рада України також займалася реформою двох надважливих структур. Одна з них – це, звісно, Конституційний суд України. І отут досягнень менше, тому що, з одного боку, і президент відкликав свою ініціативу, і та ініціатива, яка була на розгляді парламенту, вона також не знайшла підтримки, відправлена на доопрацювання. Чи є в нас конституційна криза і чи потрібні швидкі рішення парламенту? Слово «криза» я б не вживав. Ми отримали певний комплекс проблем, пов'язаних з відповідністю законодавства і політичними реаліями. От ситуація з Конституційним судом. Дивіться, коли ми в попередні роки приймали закони, і певна частина депутатів говорила, що давайте в цій гарячці, і що от політично це так потрібно, там швидко створювати ці антикорупційні органи, і туди вносити норми, які тоді вже фахівці нам не радили цього робити. Головне науково-експертне управління, інші фахівці говорили, подивіться, воно не зовсім корелюється з нормою Конституції, можуть виникати проблеми. Натомість якась частина говорила, ні, приймаємо, ми потім все це виправимо, значить, бо треба швидко, щоб вони запрацювали. І ми, власне, отримали от зворотні такі. Да, можна говорити про те, що це використано теж певними політичними силами, які через інструмент Конституційного суду намагаються зараз заблокувати проведення цих реформ і взагалі цей рух боротьби з корупцією і таке інше. Я мушу визнати, що да, це може розглядати саме під таким кутом. Водночас я мушу визнати, що були певні аргументи і у суду. Тобто він просто підкреслив ті недоліки, які ми колись не врахували. Тому сьогодні потрібно, відкинувши всі політичні баталії, спокійно, уже виходячи з виключно з норм законодавства, шукати можливість розв'язання цієї ситуації. Тому, власне, президентський законопроект, який він подав, він же ж не вписувався в ці. Там якраз був оцей запал, емоції, і на це вказали фахівці. Тому те, що відкликали, це абсолютно логічно і правильно. Сьогодні мені більше імпонує той дух, який був в робочій групі під керуванням Разумкова, під керуванням Стефанчука, тому що працювали робочі групи якраз по підготовці і вдосконаленню нашого законодавства. І наш комітет, і Монастирський Денис, який очолював робочу групу саме по підготовці законопроєктів по розв'язанні цієї конкретно конституційної кризи і так далі. Там нормальне абсолютно напрацювання. І ми зараз підходимо, і ми починаємо вже розглядати
Ну, перший вчора законопроект, на жаль, не пройшов. Я до кінця з колегами ще не встиг поспілкуватись. Я не зовсім розумію, чому вони це не підтримали. Там немає якихось норм, скажімо, збільшити до 2/3 можливість прийняття, тобто збільшуємо кількість судей для прийняття рішення. Мені здається, це правильно. Ну і інші там є моменти, да, вони дискусійні, про все можна дискутувати, але мені здається, ми вже от підходимо до якби, це законодавча площина, пане Володимире, а виключно. Ситуація на практиці, вона не перейшла межу, коли вже такий настає правовий абсурд? Ні, я думаю, коли Офіс Президента трактує ситуацію по одному, голова Конституційного суду по іншому, чи не буде в нас дві паралельні юридичні реальності? Я дуже хотів би, щоб цей період, от після свят новорічних, коли був час локдаун, вдумливо, так, знаєте, підійти до оцінки, як ми говоримо, тверезо, до оцінки ситуації. І мені здається, що такий момент зараз якраз настає. Якщо в Офісі Президента панують такі настрої, тоді наше завдання депутатів, політичних фракцій, якби спільно вести ці перемовини і дійти до згоди. Ми підходимо до цього. Я думаю, що все ми врегулюємо. Ну і коротко, за можливості, пане Володимире, прокоментуйте старт реформи Служби безпеки України, особливо на фоні тих гучних кримінальних скандалів. Наскільки серйозна реформа потрібна цій структурі? Реформа потрібна. Я не хочу ніяким чином, бо я дуже з повагою відношусь до самої служби. Всі роки вони виконували завжди функцію абсолютно правильно. Єдине, з часом, як і інші от органи, які виконують там правоохоронні функції, захисту безпеки і так далі, намагаються якось розширити коло своїх там повноважень. І коли позиція Служби безпеки була, що от економіка, фінансова безпека, там боротьба з тероризмом і ці фінансові потоки, які можуть бути, що це наша тема, от вони говорили, я це не заперечував, але коли працівники служби почали глибоко значить, вникати в роботу бізнесу, і ми мали теж такі приклади, і бізнес, особливо великий, на це почав скаржитись, і ми розуміли, що, ну, мабуть, це все ж таки не функції цієї служби. Тому законопроект, який був підготовлений, мені здається, він просто чітко визначає, хто чим має займатися. І ви ж не задали, вчора створено Бюро економічної безпеки. З цього ж так напрямку, Практично навколо чого крутився основний конфлікт, що Бюро економічної безпеки має прибрати на себе з усіх правоохоронних структур оці функції, в тому числі від Служби безпеки. Ще раз кажу, вони викладали, можливо, і дещо логічно, що давайте залишимо нам питання національної безпеки, там, де є фінансова ця складова. Тим не менш, вчора прийнято рішення, побачимо, наскільки воно буде там ефективним і правильним. Значить, Служба безпеки буде виконувати виключно функції контррозвідувальні. Вони будуть займатися питаннями як всередині, так і ззовні країни, створення, точніше, боротьба з загрозами національної безпеки і так далі. Тобто, те, що вони мають виконувати. Мені здається, що законопроект сам по собі правильний. Він був підтриманий більшістю вже. А от Бюро економічної безпеки, побачимо, як піде зараз відбір керівництва, як структури і так далі. Тут треба вже дуже буде супроводжувати цей процес, щоб не вийшло так, як у нас було потім претензії до НАБУ, там САП і так далі. Пане Володимире, маємо вас відпускати. Узагальнена ваша оцінка на завершення щодо подальшої роботи. Я розумію, потенціал високий. Чи зрозумілий план дій, пріоритети на найближче майбутнє? Ну, на цей рік і Офіс Президента, і Кабінет Міністрів, і ми, як законодавці, якби спільно визначили там коло питань, над якими потрібно працювати. Це зрозуміло і завершення, скажімо, цих основних реформ, це питання встановлення миру в країні. Ну, є маса питань, та сама освітня реформа. Тому план правильний. Я б дуже хотів, щоб от те, що зараз починає відбуватись, от я дивлюсь на прикладі фракції «Слуга народу», монобільшості, оці процеси бродіння всередині фракції, внутрішні якісь, що вони не призвели до остаточно до розколу цієї групи, бо тоді достатньо гостро встане питання створення коаліції,
нової широкої коаліції і відповідно нового коаліційного уряду. Між іншим, я давно про це говорив, і мені здається, що це було б більш правильно. Це був би більш ефективний уряд. Тому зараз, знову ж таки, у них є час розібратись між собою і створити всі умови для того, щоб ефективно працювала вся Верховна Рада. Наша депутатська група «Довіра» буде все робити для того, щоб підтримувати здорові, правильні ініціативи. І ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую. Володимир Арешонков, народний депутат України, представник депутатської групи «Довіра», член комітету з питань правоохоронної діяльності, був гостем парламентської студії. Дякую за вашу увагу. До наступної зустрічі в ефірі.